І всім привіт! З вами знову Бейшоу, і сьогодні я представляю вам огляд на український анімаційний, не побоюсь цього слова, шедевр під назвою «Мавка лісова пісня». Це відео я, як завжди, поділю на декілька частин. Загальні враження від картини, розбір кожного ключового персонажа і підсумок. Тайм-коди, звісно ж, будуть для вашого комфорту. Тож, слава Україні, слава Збройним силам України і, звісно ж, смерть російським окупантам. «Мавка лісова пісня» – це новинка української мультиплікації, що була в розробці з далекого 2015 року, а вийшла нарешті на екрани на початку березня 2023 року. Спочатку мені було незрозуміло, чому обрали саме цю дату для релізу. Але потім нарешті дійшло, що в самій повісті розповідається про початок весни, тож все логічно. Варто зауважити, що цей мульт лише заснований на мотивах твору Лесі Українки, а не є його повноцінною адаптацією. Там зовсім інший сюжет і фактично лише імена персонажів співпадають. До речі, мене дуже приємно вразило те, що абсолютно всі сеанси в кіно на цю картину у моєму місті, що відбувалися кожну годину, мали повністю заповнені зали. Я так і не пам'ятаю з часів виходу «Людини-паука 3». Дійсно, купити квитки було досить складно, адже їх повністю розбирали за 3-5 годин до сеансу. Це свідчить про неабиякий інтерес українців до цієї картини, що, звісно ж, приємно. Сподіваюсь, «Мавка» отримає рекордні касові збори в Україні. Адже абсолютно всі глядачі, що знаходились в кінотеатрі зі мною, були в неабиякому захваті, і я не виключення. Творці неодноразово акцентували на якісній анімації та музичному супроводі. І те вийшло ідеальним. Під час перегляду мої очі раділи від кожного кадру. Графон у цьому мульті на рівні, якщо не краще, ніж у найкращих проектах Disney, Pixar, DreamWorks. А його атмосфера, за рахунок ідеального музичного супровіду, навіть краща. І я, якщо що не жартую, українці дійсно зробили проект світової якості. «Мавка лісова пісня» має дійсно багато сильних сцен. Наприклад, у фіналі картини, коли Лукаш заграв на сопілці, в мене навіть з'явилися мурашки на шкірі. Та й в цілому хочу відмітити дубляж. Акторів підібрали ідеально, одразу видно, що наші можуть творити якісний продукт не гірше американських проєктів, якщо постараються. Якщо говорити про сюжет, він цікавий. Звісно, тут не буде дуже великих сюжетних поворотів, але вони й не були потрібні. Адже сама історія виглядає гармонійно, мотивації персонажів зрозумілі, атмосфера просто 10 з 10. Що стосується персонажів, під час розробки мульта вони декілька разів зазнавали змін у дизайні. Спочатку загадковий і незвичайний, потім трешовий, і нарешті в кінечному результаті ми отримали найбільш оптимальний варіант. Мавка, лісні створіння та Лукаш – це просто вау! Але давайте поговоримо про кожного окремо. Отже, Мавка – головна героїня даної картини. Вона мила, наївна, добра лісова дівчина, що водночас готова взяти на себе відповідальність та пожертвувати своїм життям заради свого народу. Це вам не типова тупа принцеса Дісней? Ні. Мавка має цікавий розвиток протягом всієї картини. А й любовна лінія з Лукашем дійсно виглядає мило. Дехто говорить, що їх кохання взялося ні з чого, але по-перше, в реальному житті саме так це найчастіше відбувається, а по-друге, це канон, адже у драмі «Феєрії» Лесі Українки Мавка також закохалася у хлопця через його музику. Лукаш – це другий головний герой. Про нього я вже трішки поговорив, розповідаючи про Мавку. Він добрий, хоробрий, талановитий. Мені трішки не вистачило його поганих рис, адже у першому джерелі їх було немало, а в цілому він норм персонаж. Найголовніше, що в нього є своя мотивація і всі його вчинки зрозумілі та логічні. Як і в кожної принцеси Дісней, у Мавки є помічники тварини, але в нашому випадку лісні жителі. Кумедний персонаж Гук,
Та дуже милий жабакіт не пам'ятає, як його звати. Але після перегляду мультфільму я виявив неабияке бажання купити якийсь елемент одягу з таким принтом. Дядько Лев, ну, норм персонаж, нічого особливого сказати про нього не можу. Але саме через його недугу Лукаш вперше зустрів Мавку. Якщо цікаво, як це сталося, сходіть на цей мульт у кіно. Та навіть якщо не цікаво, все рівно сходіть, не кожного дня виходить справді гідний вітчизняний проект. Антагоністкою всієї картини виступає Килина. Це горда багата жінка, що представлена нам як донька власника лісопильні. Але в процесі повісті ми дізнаємось досить цікавий про неї факт. До речі, вона хоч і зроблена підступною, але її мотивація також повністю зрозуміла. Це вам не Лейн Вальхала, що злий тому що злий і одночасно тупий тому що тупий. Килина має трьох помічників. Фрол фактично її права рука і одночасно він являється стилістом. Йому голос подарував неперевершений Сергій Притула. Думаю, за це кожен повинен скинути хоча б по 200 гривень на черговий народний оркознищувач. Фрол – це насамперед комедійний персонаж. Моїй сестрі, до речі, чомусь він дизайном був схожий на Макрона. Також в арсеналі Килини є два туповатих містрів мускулів, що 100% змальовувались з братів Кличків. Або ж це лише у мене була така асоціація. Як висновок, хочу сказати, що «Мавка лісова пісня» – це найкращий продукт українського виробництва, від якого я просто в захваті. Доки русня на конвейері робить лише тупі мульти типу богатирів, ну який народ такі мульти, Україна показала, що здатна конкурувати з такими студіями, як Disney чи Pixar. Візуал мультфільму – один із найкращих серед тих, які я дивився. Пісні з нього вже потрапили у мої списки відтворення. До перегляду я бажав, щоб у мульті був трагічний фінал, як у творі Лесі Українки, хоч і розумів, що цього не буде. Але переглядаючи «Мавку», я зрозумів, що вона закінчилась саме так, як повинна була. В умовах війни нам потрібні гарні історії з щасливим закінченням. У нас в житті і без трагічних мультфільмів вистачає горя. Коли я вийшов з кінотеатру, я відчув неймовірну гордість. В першу чергу за те, що це зробили наші люди, а також гордість бути українцем. Тож я з впевненістю поставлю «Мавки» 10 з 10. Недоліки, звісно, є, але як і в будь-якому іншому проєкті, до того ж вони незначні. Я рекомендую, навіть не так, закликаю кожного із вас подивитися цей мульт у кінотеатрі, щоб підтримати вітчизняний продукт та зробити свій грошовий внесок для майбутніх проєктів нашої студії. Сподіваюсь, в найближчий час ми отримаємо якийсь гучний анонс від них.